Вечір добрий. На часі програма «Контакт». Гість студії – народний депутат України Леонід Даценко. Вечір добрий. Доброго здоров'я. Впродовж ефіру ми обговоримо ту ситуацію, яка склалася в країні, тягнеться впродовж вже понад 2 місяців і на Черкащині, зокрема. Леоніде Миколайовичу, як ви оцінюєте те, що відбувається в країні? Люди понад 2 місяці мерзнуть на вулиці, протестують, а влада вперто глуха до їхніх вимог. Кажуть, що ситуація в Україні складна, непроста, напружена. Я скажу, що вона дуже проста. Українці повстали проти нинішнього режиму, який довів кожного, зокрема родини, громади, взагалі всю державу, всіх громадян України до безвиході. І люди вийшли на майдани, захищаючи своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, своїх родин, відповідно, і України. Це розпочиналося після того, як уряд і президент відхилили угоду з Європейським Союзом, як Євромайдан. Сьогодні це вже дійсно український великий народний майдан, не тільки в Києві, а по всій Україні. І влада повинна почути людей, влада повинна піти на поступки, і ми повинні зреалізувати ті кроки, які сьогодні і вироблені майданом, і підтримані опозицію, і, я думаю, більшістю українців, в тому числі і черкащан. Після цих подій було мирних акцій, затримано багато людей, було багато побитих, було багато побито журналістів. Тобто, практично, влада пішла на терор проти українців, в тому числі і в нас на Черкащині, проти черкащан, які виходили на мирні акції. Наше перше завдання – добитися безумовного звільнення всіх затриманих під час мирних акцій. Це наша перша категорична вимога як в Україні, так і тут, на Черкащині. Де дійсно феномен, закон, який прийнятий Верховною Радою, закон Мірошниченка від влади, який є з умовами звільнення вулиць, звільнення адмінбудівель, у нас на Черкащині громадяни не захоплювали сьогодні, нема тут захоплених приміщень, тут нема заблокованих майданів і вулиць. То це означає, що виконувати закон черкащани мають піти, взяти штурмом кілька приміщень, кілька вулиць і тоді вступати в переговори. Тобто це абсурд, до якого доводить, зокрема, і черкаська влада. Я сьогодні звернувся ще раз до голови адміністрації Тулуба про негайне звільнення всіх незаконно затриманих, це дійсно незаконно затримані, причому жорстоко затримані, з всякими облавами, фізичними, терором проти людей. Тому тут ніяких умов бути не може. Необхідно сьогодні всіх людей із казематів визволити. Друге – це покарати винних у цих безчинствах проти людей, проти народу. Як на всеукраїнському, так і на місцевому рівні. Тому я запропонував Тулубу і звернувся і до президента, і до міністра внутрішніх справ, до генерального прокурора, щоб покарати винних. Це обласний прокурор, це начальник обласної міліції, які допустили такі речі у нас на Черкащині. Надалі рухатися за сценарієм, розблокувати те, що відбувається в Україні, шляхом зміни Конституції, щоб не було одного тирана, одного самодерця, одного царя, який керує супереч волі народу, супереч його інтересів, повернутися до парламентської президентської форми правління і сьогодні формувати уряд, якщо або технічний, або уряд народної довіри, який має взяти відповідальність за ситуацію України, який має відновити переговори з Європейським Союзом, де нам кажуть, що двері по сьогоднішній день відкриті. Відповідно, узгодити більшість у Верховній Раді і рухатися цивілізаційним, нормальним шляхом без кровопролить і протистоянь. Леоніде Миколайовичу, ви говорите правильні речі, чіткі речі, але все ж таки люди це говорять уже понад 2 місяці і їх глухо не чують, не реагують. Ви думаєте, ну як змусити до себе дослухатися? Ви ж розумієте, що люди вийшли на мирні акції, на мирні маніфестації. І коли 2 місяці влада жодну вимогу не почула народу, тому і відбулися ті події на Грушевського, тому і відбулися ті події у нас біля обладміністрації, коли люди вже вимагають, ставлять ультиматуми перед владою, йдуть на такі безпрецедентні кроки, як зайти в приміщення
обладміністрації. Це ж не тільки в нас на Черкащині відбувалося, тільки в нас не в цивілізований спосіб. Це була підстава, щоб люди не зайшли і за вуха не поугодили тих донецьких бригадірів, які там сидять в Білому домі по сьогоднішній день. Тому якщо влада буде йти на подальший терор, залякування людей, я перший сказав, що через тиждень, через два, тут в Черкасах і по районах Черкащини, я це знаю, постануть такі самі українські майдани, де буде 5-10 тисяч людей, які візьмуть в облогу цю адміністрацію і дійсно тоді за вуха повиводять усіх і відправлять політичне небуття. Єдине, щоб це відбулося мирно, щоб не було кровопролиття, бо цього кровопролиття ми знаємо, хто чекає. Чекають наші недруги, які сьогодні засідають в Кремлі. Роздмухують цю ситуацію, вони готові піти на розкол України, вони готові піти на кровопролиття, на громадянську війну, вони тільки нагріють на цьому руки і виконують своє завдання повернення України, нехай хоч частини України, в ту нову путінську імперію. Ми повинні цього не допустити всі разом. І, до речі, голосів у Верховній Раді тверезо мислячих, в тому числі і депутатів, мажоритарників із Черкащини, я думаю, вже сьогодні вистачить, щоб іти оцим конструктивним шляхом. Бо коли було голосування за так званий цей закон про амністію із умовами, то вдень за настроями депутатів, в тому числі мажоритарників, я відчував, що вони готові були проголосувати за закон про амністію від опозиції, тобто без умов, а звільнення людей. Але за цим мало постати питання про недовір'я голові Верховної Ради, сформування нової більшості, чого злякався президент, чого він прибіг до депутатів, їм погрожував. Двічі проходив. Їх там ставив різні пози. Я бачив, як вони вибігали з підвалу в кінозалі, вибачте, на четверенька, з переляканими круглими очима влітали в зал і нажимали кнопку. Я розумію, що кожного із них, як бізнесмен, має, мабуть, по 5, по 10, по 100 томів кримінальних справ, бо в цій системі по-іншому вони не могли діяти. І тепер шантажем і залякуванням, але я думаю, що це вже був останній патрон нашого президента, який він міг сьогодні використати. В нього не залишилось пряників сьогодні, навіть для своїх депутатів. Все розкрадено в Україні, бюджет розкрадений, все працює на одну сім'ю, тому дуже багато незадоволених якраз серед представників провладної більшості, особливо серед мажоритарників, серед позафракційних, які готові об'єднатися і вести Україну вперед. А я нагадую, що триває контакт зі студією народний депутат України Леонід Даценко, і ми обговорюємо непросту ситуацію в країні. Пане Леоніду, а скажіть, будь ласка, чому так жорстоко на Черкащині все відбувається? Чому ці всі були штурми, чому така кількість затриманих? Ми, до речі, на другому місці після столиці по кількості затриманих. Чому так придушується вода у Черкасах? Я вже сказав, я переконаний в цьому на 100%, що надзвичайний стан на Черкащині вже існує з часу приходу пана Тулуба і його донецької бригади до нас в область. А це вже, так би мовити, форма на новому етапі розвитку, коли прямим терором, прямим насиллям, побиттям людей реалізується сценарій ведення надзвичайного стану, який вони дуже очікують, щоб придушити тут черкащан. Я не розумію тільки наших місцевих керівників. Наприклад, голову обласної ради, кількох заступників Тулуба, наших черкащан. Бо я їм кажу, шановні друзі, на переговорах, завтра Тулуб виїде в Іспанію до своїх віл, якщо йому дозволять, або десь в Донецьк. Ми залишимося тут, ми маємо дивитись один одному в очі. Давайте робити кроки на зустріч людям. Не опозиції, а людям. Якщо вони цього не зрозуміють, то мені здається, що черкащани просто теж відправлять їх в небуття і будуть сформовані нова влада на Черкащині на основі народних рад, які сьогодні формуються і в Україні, зокрема на Черкащині. Це є той плацдарм для переговорів і з депутатами, і з партії регіонів, і з незалежними, з мажоритарниками, на якому ми можемо творити легітимно більшість в обласній раді, в Черкаській міській раді, і ставати врешті-решт на сторону народу. Сьогодні барикада не між опозицією і президентом, там, урядом, який вже відправлений у відставку. А сьогодні розділ простий. Є народ,
Є українці прості своїми чіткими зрозумілими вимогами жити в нормальній цивілізованій країні за нормальними цивілізованими правилами. І є влада, яка хоче вести тоталітарним шляхом. Цього не може бути в 21 столітті, і тому я переконаний, що все одно народ переможе. І ми повернемось до європейського шляху, ми змінимо систему влади, адже ми не хочемо міняти обличчя владі, щоб замість одного царя, який має таке прізвище, пройшов інший з такими самими повноваженнями, і продовжити, ну, може, в інших так, якихось там відхиленнях таку саму політику. Має бути змінена система життя влади, бізнесу, народного місцевого самоврядування в Україні. Оце найважливіше. Так само, як реформування міліції, суду, люстрація тих людей, які приймали незаконні рішення, які сьогодні ще штампують під копірку ці рішення в нас в області. Тому головна причина, чому скільки у нас затримано, це переляк Тулова. І цей переляк передається, щоб залякати всіх інших. Щоб так само, як Янукович жакав своїх підлеглих партій регіонів, депутатів, так і Тулуп їх лякає. І каже, що він вічний. Він не вічний. Бо я знаю прецедент, коли в 2002 році наш покійний Лук'янець доповідав на сесії, йому кричали «Ура!» у жовтні місяці. В листопаді його прецедент зняв. І всі оті, що «Ура!» і «Хвала!» йому співали, перші почали кидати в нього камінці, що він винен у всьому. Таке відбудеться у нас на Черкащі. І головними критиками Тулуба завтра буде не опозиція, а ті, хто найкраще знають про всі його оборудки, відкати і все інше. Тому хай вони сьогодні роблять крок на зустріч людям, на зустріч черкащанам, щоб не було пізно, щоб ми знову не зіштовхнули людей і не пролилася кров у нас на Черкащі. Леоніде Миколайовичу, а наскільки цілісна нині опозиція, наскільки вона готова до боротьби, оскільки, не можу не процитувати, із вуст Миколи Булатецького теж звучали закиди щодо голови обласної організації «Батьківщини» Анатолія Бондаренка, що він задіяний у злочинному групуванні. Наскільки от така позиція опозиції? Скажімо, є історичний такий аналог формування під час Другої світової війни антигітлерської коаліції. Я не думаю, що там Черчилль любив дуже Сталіна, чи Сталін там любив Рузвельта, але склалося так у тій ситуації, що потрібно було формувати от таку антигітлерівську, антилюдську коаліцію. І сьогодні, як я вважаю, така антивладна коаліція має формуватися на базі і політичної партії, і громадських діячів, і депутатів. І сьогодні не можна робити отакі заяви і кроки, які будуть розбивати, сварити оцю антивладну, антиянуковицьку, антитулубівську коаліцію. Тому я закликаю Миколи Івановича сьогодні припинити ці заяви. Є питання до багатьох. Мабуть, до Доценка, мабуть, до Бондаренка, мабуть, і до самого Булатецького, там, до Полякова, до інших. Але не сьогодні не час кидати каміння один в одного. Ми, врешті-решт, одна опозиційна команда. Або ми таким чином починаємо, хочемо ми чи не хочемо, працювати на владу, на Тулуба. І ці, скажімо, камінці, які ми будемо між собою тут розкидати, будуть підхоплювати і використовувати проти нас, ми знаємо, наші політичні опоненти. Між людьми лунає така думка, що проблема от із цих штурмів і такої якоїсь невизначеності на Черкащині і жорстоких побиттів і затримань саме тому, що немає лідера черкаського Майдану, немає того, хто візьме і поведе за собою народ. Ви поділяєте таку думку? Чому немає лідера? Ну, питання в тому, що хто лідер, хто не лідер, я вважаю, що люди давно вже розібралися, хто лідер, хто не лідер, в тому числі і в Києві, і на Черкащині. Суть не в лідері. Суть в тому, хто візьме відповідальність. Багато хто боїться цієї відповідальності. І я нашим колегам в Народній Раді, керівникам політичних партій, які, до речі, сьогодні ще закидають, а чого йти в уряд? А чого формувати Народну Раду? А може ще рано? Шановні друзі, давайте закінчимо ці ігри. Є складна дійсно ситуація, є, і треба шукати з нього вихід і брати на себе відповідальність. Тому той, хто буде брати відповідальність, отой буде ставати реальним лідером для черкащан і для українців. А скажіть, будь ласка, які прогнози на сесію Верховної Ради вівторкову? Чого очікувати?
Сьогодні в цій ситуації дуже складно сказати, навіть як я кажу, за там годину вперед чи за дві. Бо коли я був в Києві на Майдані, і мені позвонили ввечері за ці події, які відбувалися 23 на 24, я виїхав, пізно ввечері вернувся, вже застав той зруйнований будинок, який, мені здається, руйнувався не людьми, а тітушками зсередини, бо те, що там відбулося, ну я не вірю. Тобто це був спеціально розіграний сценарій нас, варварів черкащан, які зайшли, розгромили. Хоча для чого громити опозиції приміщення? Для чого, коли ми завтра війдемо туди як нова влада? Для того, щоб її ремонтувати. Мабуть, вони хочуть її ремонтувати, списати ще якісь певні гроші. Тому немає чітких прогнозів, так, що буде у Верховній Раді. Тому щодо прогнозів, хочеться вірити у кращий сценарій. А кращий сценарій у Верховній Раді – це, звичайно, формування більшості. Це обрання не технічного уряду, а все-таки уряду народної довіри. Бо це сприйме Майдан, це сприймуть українці, це сприймуть, мабуть, і структури європейські, які кажуть, що потрібно формувати уряд, який сьогодні візьме на себе відповідальність і до якого будуть дослухатися українці. Дякую. На цьому оптимістичному такому моменті дослухатися українців до уряду. Ставимо три крапки. Спасибі, що завітали. Дякую. До нас. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося. Бережіть себе і тих, хто поруч. Тримайтеся. Хай щастить.